5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Її щирим мешканцям і шляхетним захисникам! В операційній зоні Південно-Бузького напрямку обстановка напружена та динамічна у розвитку, але підконтрольна силам оборони. Тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Першочергове ураження здійснюється з метою порушення системи управління військами та логістичного забезпечення ворога. Противник продовжує чинити опір, хоча в певній частині деморалізований. Зафіксований бунт військовослужбовців 127-го полку 1-го армійського корпусу окупаційних військ у вигляді колективної відмови від участі у бойових діях. Однією з причин є незадовільне всебічне забезпечення. На передових позиціях особовий склад залишається навіть без води. Проти бунтівників спецслужбами окупаційних військ вжито заходів. Їх вивезено з позицій. Не даючи ворогу шансів на бойовий успіх та вирішення питань з логістикою, наша авіація нанесла 21 удар по його позиціях, опорних та командних пунктах, районах зосередження сил та засобів, а також транспортно-логістичних об'єктах. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконувати вогневі завдання в інтенсивній кількості. Переправи через Дніпро і Інгулець перебувають під щільним вогневим контролем. Результати бойового дня складають втрати ворожого війська у кількості 104 рашистів, 6 танків, 26 одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки, 9 гаубиць 100С і 100Б, а також безпілотний розвідник «Елерон-10». Знищено склад ворожих боєприпасів в районі Томиної балки, понтонну переправу поблизу села Львове, уражено пункт управління 35-ї армії в Каховському районі та 2 контрольно-спостережні пункти батальйонних тактичних груп 247-го десантно-штурмового полку і 126-ї окремої бригади берегової оборони в Миколаївському та Береславському районах. Відповідно, корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі без змін тактики дій, складу та задач продовжує погрожувати нанесенням ракетного удару з 2 надводних ракетоносіїв. Сумарний залп з яких складає 16 ракет типу «Калібр». Враховуючи всі загрози і ризики, що несе із собою нагнітання обстановки в регіоні, не наражайте себе на небезпеку. Будьте свідомими і мудрими. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Дотримуйтесь алгоритму і правил дій. Не довіряйте фейковим і сумнівним джерелам інформації. Довіряйте силам оборони. Та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту. В'єднанні наша сила. Разом до перемоги!